Останні перевірки знаменитих трав'яних кортів Вімблдона над ідеальним покриттям працюють майже рік, щоб потім за 2 тижні його безжально витоптали. Так само, як розтоптали надії українських тенісистів на змагання без представників країн-агресорок. Після повномасштабного вторгнення Росії Вімблдон став єдиним турніром великого шлему, який заборонив участь росіян та білорусів. Поплатився за це великими штрафами і позбавленням рейтингових очків. Та попри все демонстрував підтримку України та українських спортсменів. Але цього року здався під тиском тенісних асоціацій WTA та ATP. Ті погрожували взагалі відібрати ліцензію. Ніхто, окрім Вімблдону, взагалі не хотів над цим питанням працювати, недопуску індивідуальних спортсменів. І вони були першими, єдиними, хто це зробив, хто постраждав, заплатив штрафи. І проблема найбільша в тому, що їх ніхто не підтримав. Ні американці, ні австралійці, ні французи. І тому в них, ну, насправді не було... Не було союзників в цій війні. Щоправда, Вімблдон не просто скорився наказом згори, а поставив умови росіянам та білорусам. Для допуску до змагань кожному потрібно підписати спеціальну декларацію зі згодою виступати в нейтральному статусі, а також із запевненням, що не фінансується державою чи підсанкційними компаніями. Я вас запевняю, що це було дуже складне рішення в надзвичайно складних обставинах. Це жодним чином не зменшує нашого повного засудження вторгнення Росії в Україну. І ми продовжимо демонструвати нашу підтримку народові України. В той час, як українські зірки тенісу Сергій Стаховський та Олександр Долгополов воюють з окупантами, за призові Вімблдону боротимуться 16 росіян та білорусів. Україну представлятиме 5 спортсменок. Емоції – це не аргумент. Є фактичний аргумент, що коли Сабаленка виграє Australian Open, Лукашенка п'є горілку за її здоров'я і розказує, що вона найкраща в світі, тому що вона білоруська. І тому і білоруси найкращі. В Росії та Білорусі, ну, ми знаємо, що це весь спорт – це на державі. І вони, звичайно, використовують всі успіхи можливі спортсменів в своїх пропагандистських цілях, і це недопустимо. Українські тенісисти не можуть не грати проти спортсменів з країн-агресорок, але за кожної нагоди демонструють своє ставлення до опонентів, відмовляються тиснути руку після матчу та нагадують про війну. Я роблю все можливе, щоб підтримати, підбадьорити чоловіків, жінок, які зараз на передовій, які воюють за нашу землю, за нашу країну. Ви можете уявити собі хлопця чи дівчину, які зараз на передовій дивляться на мене, а я тисну руку опонентам, вдаю, що нічого не відбувається. Я представляю свою країну, у мене є голос і чітка позиція. Те, що російський уряд чи російські солдати роблять на нашій землі, справді дуже жахливо. Організатори Вімблдону не беруться прогнозувати, як реагуватимуть на росіян та білорусів британські глядачі на кортах. І чи не вирішать місцеві влаштувати протест, адже з перших днів війни активно підтримують українців. Наразі адміністрація турніру робить все, щоб уникнути непорозумінь та сутичок. Ми оновили умови входу на територію цього року. Заборонено приносити на територію будь-які російські чи білоруські прапори, а також будь-які інші символи чи знаки підтримки війни чи двох режимів. Наші заходи безпеки змінюються щороку разом із оцінкою загроз і ризиків. Тому працівники на вході будуть добре знати, що можна, а що не можна проносити. Організатори Вімблдона підтримують Україну не лише на словах. Приміром, заселили наших спортсменок безкоштовно, втікачам від війни виділили 1000 безплатних квитків на матчі, а ще зроблять внесок до кризового фонду на допомогу Україні. З кожного проданого квитка віддаватимуть 1 фунт. Таким чином Вімблдон пожертвує понад 500 000 фунтів. Це понад 23 мільйона гривень. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.